А ось у Дніпропетровській зоозоні всі мавпи старожили із іменами, але без опікунів. Волонтери закликають задобрити символ наступного року та взяти під опіку, наприклад, макаку. На, бери, скорі. Ксюша та Пилип якраз обідають бутербродами. Це старожили зоозони, кожній мавпі близько 20 років. Потрапили вони сюди із цирку, коли завершили сценічну кар'єру. Ганс, їхній молодий сусід, йому лише 5. Його власники привезли макака з харківського зоопарку. Хотіли, щоб він жив у них вдома, але через активне життя, насичене подорожами, не встигали дбати про Ганса. Тож він переїхав у зоозону. Всі мавпи з характером. Ганс – образливий. У нього така привичка, він одразу, якщо обіжається на когось, він береться, він садиться в уголок, береться за голову. Вот, и все, значит, он обижается. Однажды он на улице прорвал сетку, вышел, зашел в сторожку и сел возле телевизора, посмотрел телевизор. Вот, а приехал ветврач в переноску, и он зашел спокойно, без никакого шума. Он не агресивний, а от эта пара очень агресивная. Можливо, через вік, а можливо, через доволі тісні зимові апартаменти. Майже 6 холодних місяців макаки проводять у невеличких клітках у підсобному приміщенні зоозони. Брак світла та вільного простору настрою не додають. Волонтери мріють про великий зимовий вольєр для мавп. Але поки нагадують про опікунську програму, яка діє у Дніпропетровській зоозоні і допомагає покрити повний раціон тварин. Обезьян, к сожалению, очень печальная сейчас история. У них остался опекун всего лишь на 20% только у одной обезьяны. То есть у двух обезьян нет опекуна вообще, у третьей обезьяны всего лишь на 20%. Хотя мы считаем, что эти животные, наверное, одни из самых ущемленных в нашем зоопарке. У них очень стесненные клетки. Хотя бы помочь им полноценным питанием, тем более, что у обезьян самый широкий рацион. То есть там порядка 20 видов продуктов, перечни, там, включая и орешки, и мандарины, и масло, и молоко. То есть яйца – это очень обширный спектр. Мы призываем людей в год обезьяны, тем более, взять опеку над этими прекрасными животными, помочь им. 100% утримання макака на місяць – 760 гривень. Але опікунська програма передбачає часткову допомогу. Так, 10% допомоги – це 76 гривень на місяць. Та величезний плюс у карму. Анастасія Гречникова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.